На календарі 5 серпня, середа. Сонце зійшло о 5 годині 35 хвилин, захід о 20 годині 37 хвилин. Тривалість дня 15 годин 2 хвилини. Місяць у Овні, йде 22-га місячна доба. Сьогодні мене не відзначають, Аполінарій, Трохим, вітаємо їх з Днем Янгола. Якщо людина народилася 5 серпня, то її оберігом є тополя. Говорили, що в скрутну хвилину треба підійти до свого дерева-талісману і обійняти його. Це допоможе заспокоїтися і знайти правильне рішення конкретної проблеми. А ось якою буде погода 5 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області буде переважно хмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 38%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 21 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 30-32 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 19 до 24 градусів вище нуля, а в день температура повітря становитиме 28-32 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 38 градусів тепла була зафіксована у 1998 році, а мінімальна 11,5 градусів тепла у 1969 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 5 серпня? Овни. Несподівана звістка, нові обов'язки або домашні клопоти зажадають від вас багато часу та сил. Виключіть нові знайомства або спілкування з неприємними для вас людьми. Тельці. День відзначений гармонією, рівновагою і справедливістю. Зірки готові допомогти вам в спробі досягти найбільш чистолюбних задумів та цілей. Сміливо плануйте на ризикованіші операції, удача буде на вашому боці. Близнюки. День відзначений гармонією, рівновагою і справедливістю. З другої половини дня сміливо приступайте до найбільш ризикованих проєктів. Зірки готові допомогти вам у цьому. Раки. Ймовірно, що цей день запам'ятається вам надзвичайною теплотою та гармонією. Гарний настрій і активність сприятимуть вашій привабливості і розташують до вас оточуючих. День сприятливий для поїздок і подорожей. Леви. Розбіжності з близькою людиною, зайва опіка партнера чи впертість можуть порушити душевну рівновагу і довірчу обстановку в сім'ї. Не виключено, що причиною негативної ситуації є сторонній вплив. Діви. Несподівана звістка, нові обов'язки або домашні клопоти зажадають від вас багато часу. Не покладайтеся лише на себе, порада чи допомога друзів дозволить уникнути помилки або непотрібної роботи. Терези. Сприятливий період для розширення кола спілкування. Вірогідні нові знайомства або відновлення старих зв'язків. Не виключено, що ваша комунікабельність зробить вплив на майбутній фінансовий прибуток. Слід утриматися від поїздок та тривалих подорожей. Скорпіони. День активної боротьби та самозахисту. Можливий несподіваний поворот подій не на вашу користь. Постарайтеся, незважаючи ні на що, володіти собою і не приймати поспішних, необдуманих рішень. Стрільці. День відзначений гармонією та рівновагою. Сміливо приступайте до найбільш ризикованих проєктів. Зірки готові допомогти вам у цьому. Сприятливі покупки, крім коштовностей та виробів з дерева. Козероги. Через різке зниження життєвого потенціалу вкрай небажано фізичне перенапруження. Уникайте любовних пригод, вас чекає обман чи розчарування. Хороший день для творчості, філософських роздумів. Водолії. Несприятливий день, доля посилає вам чергове випробування на міцність характеру. Несуттєві деталі, дрібні непорозуміння можуть збити вас з головних пріоритетних напрямків діяльності. Риби. Несприятливий день, не варто робити важливих необоротних вчинків, що особливо стосується грошей. Не виключено, що на вашому здоров'ї відіб'ється втома і перенапруження попередніх днів. Можливий несподіваний конфлікт, але він швидко вирішиться на вашу користь. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!